Семен Романович – це друг детства. Человек, которого я искала в жизни. Дуже яскрава особистість. Гордость, поддержка. Пример достойный подражания. Справжній інтелектуал. Это мой папа, которого я очень-очень люблю. Другого вересня 1945 року на борту американського авіаносця «Міссурі» відбулося підписання акту про капітуляцію Японії. Того ж дня в Москві було прийнято указ Президії Верховної Ради СРСР, що оголошував наступний день, 3 вересня, святом перемоги над Японією. Саме в цей день, 3 вересня, в Україні у післявоєнному напівзруйнованому Києві в родині правознавців Софії Львівни та Романа Васильовича Бершеда народився хлопчик, якого нарікли Євгеном. Правда чи ні, що у давньоруському війську Бершедою називали воїна-списоносця, вирішувати мовознавця. Проте поза сумнівів, новонароджений вирізнявся кмітливістю та мав бійцівський характер. Меня привели смотреть братика, когда только его привезли из роддома. Я зашла в соседнюю комнату, он лежал на пеленальном столике, ножка выпросталась из пеленочек, и он заплакал. Я его укрыла и говорю: «Тебе, наверное, холодно?» Он говорит: «Да». Я вышла в соседнюю комнату и говорю родителям: «Он уже умеет разговаривать, он мне сказал „да“». Любовь – це моя родина. Батьки, дружина, донька, мої близькі, друзі, моя батьківщина. Ми з ним зустрілися, я думаю, що во дворі і ще в коляску. А було так, що я піднімався в Жені, вже коли ми були десь там років по 5, по 6, піднімався, я говорив: «Пішли во двор». Мама говорила: «Пока не поешь, не пойдешь». И вот Женя ела, я здесь сидел в этой стене. Большой и светлый школьник, для всех открыта дверь. Мы все хотим учиться, мы школьники теперь. Мы были мальчики. В третьем классе нам начали посылать девочек. И мы дружно были недовольны, что как это так. Мы были мужская, понимаете, школа, и вдруг становимся смешанными. Ну, а потом привыкли. Потом начались уже настоящие девочки. Снежки играли зимой. Играли в раненых, а девчата нас перевязывали лежа на санках. У сыщика-разбойника у нас назывался. Мы гоняли по всему району и даже залазили в сады этого монастыря, за что иногда некоторые получали по шее. Если поймали, значит, давали по шее. Если нет, значит, дрался с яблоком. Женя меньше бегал тут, потому что у него был отец немножко другого направления. У него дуже такая поважная родина. Его батько был профессором права, мати адвокатом. І він завжди виховував собі такі якості творчої людини. Женін папа молодець, він втягнув мене і Женю в рибалку. Десь років 15, мабуть, ми вже ходили з спінінгами, бросали їх і ловили щось. По ходах ходили і друг другу допомагали. Був такий унікальний поход по ріці Южна Случа, мій свадебний поход. Він пригав навіть за мною з каких-то порогів на лодці, де ми дурачились. Жека для мене завжди був другом, соратником. Ну, в общем, я не можу представити своєї життя без Жені. Ми з ним знайомі ще з юнацьких років і вчились на сусідніх вулицях в середній школі. Закінчили один і той же вищий навчальний заклад. Інститут народного господарства. І він для мене був завжди таким зірцем цілеспрямованої творчої особистості. Ми робили наукову кар'єру.
були повні з ним оптимістичних мрій. Ми жили повним життям. Я думаю, що і він, і я, як могли, робили все, щоб дійсно володіти знаннями, стати науковцями. Оскільки це його або перше, або друге життя, з якого він починав і якому присвятив весь свій творчий шлях. І відповідно, має високі здобутки, насамперед, звання член-кореспондента Національної академії наук, і вже все те, без чого це звання неможливо. Он очень интересный человек. Вот для меня было очень важно в жизни, чтобы мой спутник был интересным человеком, именно разносторонним, чтобы это была и литература, и музыка, и спорт. Мы уже больше 30 лет вместе, и у нас замечательная дочка, которая тоже уже перешагнула свой 30-летний рубеж. И всегда это есть заслуга и мамы, и папы. Я згадую, як він виховував свою доньку. У нього Тетяна, така чудова дівчина, ну, зараз молода дама, і він її вчив знайомитись з класичною літературою. Когда Танечке уже было 10 лет, и он с ней стал ходить в школу пешком, когда был не в командировках. И пешком они шли полчаса вниз по лесу Украинки, потом через территорию Октябрьской больницы. Она училась в 77-й школе, ну, сейчас называется Отловский лицей наземных наук. Она была очень довольна, потому что они в это время беседовали. И вот так вот они начали общаться. Еще у нее такое было хорошее выражение, она говорила: «Я как Шевченко, хожу 3 километра в школу». Я должна была ему пересказывать «Войну и мир», книга, которая была, конечно, частью школьной программы. И чтобы я ее читала каждое утро, идя в школу, я ему рассказывала ту главу или тот отрывок, который я читала за день до этого. Бо він завжди міг знаходити якісь такі важливі механізми для того, щоб досягати своєї чи поставленої мети. Чого не вистачає нашому суспільству? Поваги. Поваги до себе, поваги до інших, до своїх співгромадян, знайомих і незнайомих, до своєї історії і культури. Все почалось після розпаду Радянського Союзу. Справа в тому, що 90-ті роки для України були не менш важкими, ніж зараз, коли в нас анексія Криму, коли відбувається, по суті, війна на Донбасі. Тоді взагалі було невідомо, куди рухатись в Україні – на схід, на захід, як створювати державницькі інститути. Але ми робили все, що могли. Я думаю, те, що тоді був створений апарат Ради національної безпеки, потім був прийнятий закон про Раду національної безпеки, це теж є, як кажуть, його частка, його інтелекту, його праці і його внеску в розбудову цих структур. Я знаю Євгена Романовича вже справді багато десятків років. І скажу вам відверто, коли я його вперше побачив в коридорах влади, а це були справді дуже високі коридори адміністрації президента, для мене тоді ще доволі молодого дипломата, він став уособленням, знаєте, такої політичної мудрості. Людини, яка працювала разом з такими, ну, видатними особистостями сучасності, як, скажімо, Володимир Павлович Горбулін. Людини, яка могла пропонувати проривні речі, і Євген Романович був поряд з ним. Євген Романович є яскравим прикладом людини, яка і пише історію, і творить. Принаймні останні 25 років, коли він одразу включився до процесу державне будівництво, тоді ще на перших етапах творення нашої держави. Він мені тоді відповів так: я працюю на Україні, я тільки все роблю на благо України. Євген Романович пройшов такий, знаєте, справді цікавий шлях державного управлінця. Задайте його посади і в адміністрації президента, і на інших, так би мовити, щаблях влади. Зразу з моменту обрання незалежності Україною, він хвилини не вагався
який бік розвиватися в країні. Не в бік Митного Союзу, не в бік Євразійського Союзу, а в бік Європейського Союзу. І тут я вважаю, що він цю лінію проводив все своє життя як дипломата. І саме те, що він сприяв долученню академічних установ до структур Європейського Союзу, це свідчить про те, що майбутнє України в цьому напрямі. Минулого року Верховна Рада України ратифікувала угоду про асоційоване членство України в Європейській організації ядерних досліджень – ЦЕРН. Біля витоків набуття нашою державою такого статусу стояв Євген Романович Бершеда в якості надзвичайного і повноважного посла України в Швейцарській Конфедерації. Саме він ініціював перший візит президента Національної академії наук України Бориса Євгеновича Патона до ЦЕРН та відвідування ним андронного колайдера. Посол та член-кореспондент Національної академії наук України Бершеда вперше на державному рівні запропонував підписання угоди між Україною та ЦЕРН. Щастя – це можливість реалізувати свої ідеали. Він дуже хороший чоловік. И он любит людей, у него большое сердце. И, наверное, помимо всей амбициозности и целеустремленности, эти человеческие качества как раз являются той основой жизни, которая должна нам помогать и на основании которой мы должны всегда двигаться вперед. Євген Романович був і є науковцем. І ви знаєте, мені здається, що поєднання оцієї наукової глибини і дипломатичного хисту якраз і дає найкращі результати в діяльності дипломатичного представника чи дипломатичної місії. Він взагалі з дитинства мечтав бути дипломатом. Йому це дуже подобалось. От, мабуть, для нього вот це було найважливіше, що він все-таки зміг осуществити цю мечту, ну і достиг практично максимально, що можливо на цій, в общем-то, поприщі. Це реалізація потужних творчих можливості нашої ювеліра. В суспільстві є багато міфів відносно того, хто такі посли, як ними стають. Насправді це нормальні, але трошки незвичайні люди. Чому? Знаєте, я згадую нашого патріарха, на жаль, який уже не з нами, міністра Удовенка, який винайшов, як на мене, дуже розумну формулу того, хто може бути дипломатом. Це професіонал, це порядна людина і це патріот. Безумовно, найбільш широко його талант розкрився, коли він вже був на самостійній роботі в якості посла України, Швейцарії, Бельгії. Бо він вже був представником, головним представником державі від нашої держави Україна. І тут у нього був широкий простір. І от ви знаєте, що мені здається було в дипломатичній кар'єрі Євгена Романовича одним з ключових елементів – це якраз робота по, власне, популяризації всього того, що пов'язано з іменем лицаря. Графиня Лілан Алефельд, яка розділила з лицарем близько 30 років життя, передала частину мистецької спадщини та особистих речей танцівника в дар Україні. Це стало можливим завдяки довірливим відносинам між графинею та Євгеном Бершедою. Це дійсно його був важливий внесок в повернення української спадщини в Україну. Останні роки життя хореограф провів у Лозанні. Саме там, на березі Женевського озера, височіє пам'ятник видатному українцеві, зведений за ініціативи посла Бершеди. Такі приклади, вони якраз і поєднують країни значно швидше і значно ефективніше, ніж формальні речі. Задоволення – це відчуття добре. Ні, бездоганно зробленої справи. У свої 70 Євген енергійний та оптимістичний. Досвід, знання та небайдужість пана Бершеди затребувані. Сьогодні Євген Романович, як і його батьки, працює в царині правознавства. Тому що це людина, яка увібрала в себе знання знаного вченого і державного управлінця.
А цей симбіоз дає прекрасний практичний результат. Генерал Іванович працює з нами відносно недовго, але вже років 4 ми з ним познайомились на Грушевського 5. Генерал Романович тоді був радником голови Верховної Ради, але ці вузькі бюрократичні рамки, вони привели його до нашого творчого колективу, де є можливість сказати все, що думаєш, написати, надрукуватися і показати суспільству, як це треба робити. Пан Євген насправді та людина, яка не припиняє працювати за будь-яких обставин. Інтелектуально працювати, і це є для мене надзвичайно важливим. Це людина, яка продовжує розвиватися. Це людина, яка продовжує думати, продовжує пропонувати, продовжує вболівати за те, що відбувається навколо. Він активний учасник багатьох конференцій, де обговорюються актуальні проблеми сучасної зовнішньої політики і української політики в цілому. Він активний дописувач в провідні засоби масової інформації України. Він все одно на передньому краї. Євген Бершеда – наша високоповажність. Взагалі повага до людей та повага до себе, до своєї батьківщини, своїх співгромадян, свого народу – це глибоко пов'язані речі. Повага інших дає привід до поваги самого себе, писав Рене Декарт. Наша високоповажність – це свідчення особливого ставлення рідних, друзів, колег, усіх нас. Саме так ми виказуємо своє сприйняття шанованої, доброзичливої та відкритої людини. Сенс життя – це пізнання. Це безперервний пошук істини. Ювілей хочеться побажати того, щоб людина ніколи себе не відчувала покинути ці дати, щоб вона була поруч з близькими, щоб близькі, на жаль, життя дуже плинне. Воно, щоб вони завжди, якомога довше були поруч. Це перш за все важливо, щоб друзі, з якими багато років ти спілкувався, теж були поруч. Я хочу пожелати своєму другу Жекі, як говорять в деяких країнах, до 120 хоча б дотягнути, щоб у нього завжди було все добре, щоб він завжди був здоровий. Щоб все сложилось благополучно, щоб радості було побольше. Всі його мечти, які він ще хоче, щоб вони далі осуществлялися, щоб далі, в общем-то, був такий хороший життєвий путь. Проявляти таку ж наполегливість, таку ж надійність, таку ж порядність і таке ж новаторство у своїй роботі. З днем рождения, папа! Спасибо тебе за все, я тебя очень-очень люблю. З днем рождения і до следующего ювілея где-нибудь лет через 70. І я дуже хотів би, щоб оця творча частина, ця творча його така лінія, вона продовжилась ще мінімум на такий же хороший термін. Так що 70 – це лише початок творчого шляху. Євгену Романовичу, найкращі вам вітання і многое літа. 3 сентября, день рождения. День, когда горят костры рябин, как горят костры. Все прощения в день, когда я живу не один. Не один. Я календарь переверну, и снова 3 сентября. На фото я свое взгляну, и снова 3 сентября. Но почему столкнуться с возрастом пришлось задуматься всерьез 2 сентября.